У ролику вкрай детально обговоримо питання сплати ЄСВ у ФОП, коли обов'язково платити та подавати звіти, як його сплатити, та загалом обговоримо все з цим пов'язане. Обов'язково додивляйтесь до кінця, щоб детально розібратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Єдиний соціальний внесок у ФОП – це те, що допомагає нараховувати страховий та пенсійний стаж роботи. Стаття 4 закону про ЄСВ визначає, що платниками ЄСВ є як ФОПи-спрощенці, так і ФОПи на загальній системі і сплачують ФОПи ЄСВ за себе у розмірі 22%. При цьому ФОПи-єдинники платять ЄСВ 22% від суми мінімальної зарплати, а загальники – платять 22% від суми чистого доходу. Також ФОПи ще можуть платити інше ЄСВ за найманих працівників, яке платиться теж у розмірі 22% поверх заробітної плати. Починаючи з 1 березня 2022 року і аж до 31 грудня 2024 року в нас діяла пільга, яка ФОПу сама за себе дозволяла не платити ЄСВ. На цьому могли заощаджувати і ФОПи-загальники, і ФОПи на спрощеній системі оподаткування, незалежно від того, чи вони знаходяться на території бойових дій, чи ні. Хочу наголосити, що ті ФОПи, хто користується пільгою і не платять ЄСВ, їм не нараховувався пенсійний та страховий стаж. Вже у 2025 році законотворці зробили досить хитру річ. Хоч у нас і у перехідних положеннях закону про ЄСВ прописано, що пільга діє протягом всього часу воєнного стану та навіть протягом 12 календарних місяців після його припинення, у закон про державний бюджет заклали дуже хитру норму. В ній говориться, що на період 2025 року ця пільга по несплаті ЄСВ призупиняється. Очевидно, що вже надалі кожного року цю пільгу будуть призупиняти постійно, і вона навряд чи буде вже колись діяти. Тому можемо чітко стверджувати, що ФОПи могли не платити ЄСВ з 1 березня 2022 року по 31 грудня 2024 року, а далі з 2025 року ЄСВ для ФОПів стає обов'язковим. Якщо ж ФОП не платив ЄСВ, він мав право не подавати додаток до річного звіту по ЄСВ. Податківці це неодноразово підтверджували у своїх ЗІР-роз'ясненнях, де вказували, що коли повний рік не сплачувався ЄСВ, через використання воєнної пільги можна не подавати додаток по ЄСВ. Якщо ж за певні місяці платилося ЄСВ, то тоді подаємо додаток по ЄСВ, де відмічаємо ті місяці, в яких ми ЄСВ платили, а ті місяці, де не платилося ЄСВ, ставимо нулі, щоб податківці та пенсійний фонд змогли нарахувати нам пенсійний та страховий стаж за сплачені місяці по ЄСВ. Тому зараз вже на носі зовсім швидко звітний період, і в межах цього звітного періоду можете застосовувати це правило. Якщо ж ви забули, коли ви платили ЄСВ, коли ні, це легко перевірити. Заходимо в електронний кабінет платника податків, обираємо меню «Стан розрахунків із бюджетом» і в ньому шукаємо не зовсім вдало названий податок, а саме для фізосіб-підприємців, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування, і заходимо всередину цієї карточки. Якщо є код зарахування 101, ви платили ЄСВ. Якщо кодів зарахування 101 немає, то кошти вам не зарахувалися, отже ви або не платили ЄСВ, або платили його на невірний рахунок, тому, можливо, звіт по ЄСВ вам не потрібно подавати. Далі рухаємося ще до того, а як це ЄСВ треба сплачувати, але перед тим обов'язково підпишіться на мій канал та поставте цьому ролику лайк, якщо вам корисний такий матеріал. Я дуже насправді це ціную. ФОПи-спрощенці у 2025 році будуть платити ЄСВ у розмірі 22% від мінімальної заробітної плати. Мінімалка буде 8 тисяч гривень, отже 1760 гривень – це щомісячний платіж. ФОПи-загальники платитимуть 22% ЄСВ з чистого доходу, причому якщо доходу немає, ФОПи-загальники можуть не платити ЄСВ. Але також ставляться певні рамки. Мінімальна сума можливого ЄСВ, якщо ви його будете платити, 1760 гривень, а максимальна сума ЄСВ буде нараховуватись із 25 мінімальних заробітних плат, тобто 200 тисяч гривень. Якщо дохід вище 200 тисяч гривень, то ви все одно платите ЄСВ із максимальної ставки 200 тисяч гривень. Закон каже, що ЄСВ платиться один раз в квартал протягом 20 днів після закінчення кварталу, тобто загальною сумою разом за всі 3 місяці. 1760 гривень множимо на 3, виходить 5280 гривень ЄСВ за квартал. Але на практиці більшість підприємців просто платять помісячно, що насправді не є помилкою. ФОПи-єдинники та ФОПи-загальники мають на це повне право. Щоб сплатити ЄСВ, нам треба вірний рахунок для сплати. Повертаємося у стан розрахунків з бюджетом до нашого податку, який має таку трішки дивну назву, але насправді це ЄСВ, і обираємо максимально справа невеличку іконку карточки. Тут копіюємо бюджет,
бюджетний рахунок собі в банк і платимо, або ж можна сплатити через різні застосунки, які пропонуються. Зверну увагу, якщо шукаєте найменшу суму комісії, то вона буде в застосунку GoPay24. Після сплати обов'язково перевірте, щоб всередині картки сплата ЄСВ зарахувалася кодом 101. Зазвичай після оплати до 3 днів має пройти, щоб точно платіж зарахувався. Якщо пройшло вже більше 3 днів і зарахування не видно, скоріш за все, ви сплатили, на жаль, некоректно. Приклад призначення платежу по сплаті ЄСВ бачите на екрані. Просто підставте свій місяць чи квартал, за який платите, і у вас буде вірне призначення платежу. Ще раз наголошую, зараз у 2024 році ще до кінця року діє пільга, і ви маєте повне право не сплачувати ЄСВ. Вона повертається у 2025 році як обов'язковий платіж. Якщо платили ЄСВ, але хочете ці оплати використати у 2025 році, за 2024 рік тоді не подавайте звіт, і сплата перенесеться в наступний 2025 календарний рік, де вже подасте звіт і таким чином собі спишете свої оплати. Ну і, звичайно, обов'язково мусимо обговорити пільги. Хто ж може і надалі, навіть у 2025 році, не платити ЄСВ? Не платити ЄСВ можуть особи із інвалідністю будь-якої групи і надалі у 2025 році. Також пенсіонери мають право не платити ЄСВ. Крім того, особи, які працевлаштовані на повну ставку і паралельно є ФОПами, і за них роботодавець платить ЄСВ, як ФОП, можуть не платити ЄСВ. Крім того, якщо особа є ФОПом та самозайнятою особою, наприклад, адвокатом чи нотаріусом, вона має право теж платити ЄСВ тільки один раз за своїм вибором за адвоката чи за самозайняту особу. На жаль, немає пільги по несплаті ЄСВ для ФОП, які є в зоні бойових дій чи на тимчасово окупованій території. Якщо ви є ФОПом-єдинником з такою адресою, то ЄСВ обов'язково буде до сплати у 2025 році. Єдиний варіант не платити ЄСВ – перевестись на загальну систему та декларувати нульові доходи, тоді і ЄСВ можна не платити. Навіть якщо ви є ФОП на третій групі спрощеної системи і не маєте доходу, ЄСВ все одно буде нараховуватись і його платити потрібно. Тим не менше, не переключайтесь. Переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.